цього не ділися. Житомирська національна спілка художників України відома своїми талантами не тільки в Україні, а й далеко за межами нашої країни. Регулярно в салоні художника проходять виставки і тематичні, і різні за художнім направленням. Цього разу гості можуть побачити роботи як відомих і досвідчених майстрів, так і молодих талановитих художників. На цій виставці можна побачити, як і живопис, графіку, декоративне житкове мистецтво, скульптуру. От, якраз всі ті грані образотворчого мистецтва, в яких працюють наші художники, вона на сьогоднішній день представлена на цій виставці. Олена Славова, нині відома художниця, 10 років тому вступила у Житомирську національну спілку художників України. Пишається тим і каже, головне, що є можливість розвиватись і далі. Настільки багата спілка своїми талантами, що я також є причетна до цієї спілки, і ми розвиваємося, і приймаємо участь і в міжнародних, і в всеукраїнських таких акціях. Тому спілка 35 років сьогодні відзначає, і вона має чим пишатися, і ми можемо навчити, і нас можуть навчити, так що ми відкриті до спілкування. Юрій Градовський, начальник управління культури облдержадміністрації, прийшов привітати митців з ювілеєм. Запевняє, що не дивлячись на фінансові проблеми, влада намагається допомагати. І тому тісна співпраця та повне взаєморозуміння між посадовцями і художниками все ж таки є. Управління культури опікується спілчанами, так? Але це в фінансовому відношенні дуже-дуже мало проявляється. Я можу тільки сказати про те, що через управління культури ставило питання перед сесією, виділили кошти, випустили буклет. Волинь, там три області – Житомирська, Волинська і Рівненська область. Ми хорошу справу зробили. Валерій Кулавін, головний художник обласного академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги, відвідує майже всі виставки, що проходять у салоні художника. Свої роботи також представляє шанувальникам. Хочу привітати всіх шанувальників образотворчого мистецтва з нагоди відкриття виставки образотворчого мистецтва, виставки Житомирської спілки художників, творів митців Житомирщини, в тому числі там декілька робіт і моїх є. Молодь активно долучається до мистецьких подій нашого міста. На святі багато юних художників, які не тільки роздивляються роботи майстрів, а й висловлюють власну думку. І головне – бажання далі вчитися та удосконалюватися. Реалістично дуже виглядить, чоловіка нарисувати. Ну, маслом, звісно, дуже виходить. Можна передати всі яркі краски, всі, ну, об'єм можна передати. Мені дуже сподобалась ось та картина маслом. Хочеться прям з'їсти ці овочі та фрукти. Масло завжди передає ці яскраві кольори. І хочеться завжди, от, ну, якби настрій покращується і хочеться навчитися теж так малювати. Житомирщина багата талантами. І не дивлячись, що на мистецтво не завжди вистачає коштів, художники продовжуватимуть творити.